І до теми інфраструктурної 56 мостів цьогоріч відремонтують на Львівщині. Рекордну кількість переправ на дорогах державного значення будуть реконструйовувати у межах програми Велике будівництво. Повідомляє служба автомобільних доріг Львівщини. Зараз активно роботи тривають на мостовому переході через річку Шумівка у селі ясениця Сільна. Там уже влаштували шафові стінки, перехідні плити, накладну плиту, розширили тротуар. Наразі дорожники проводять роботи. Із укладання основи та асфальтування. Далі ж майстри мають встановити огородження, влаштувати підпірні стінки та верхній шар покриття. Також триває перебудова мосту через річку Желдець на трасі Миколаїв-Біберка.